Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Мої вітання глядачам телеканалу «Правда тут Львів». Після коротенької відпустки ми розпочинаємо цей рік з нової та цікавої інформації. І вже маємо, що вам розповісти. Тому не перемикайте, бо вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Львівські лікарі зібрали колекцію предметів, які витягували з дитячих організмів протягом 10 років. Синці під очима. Про що це свідчить та як можна їх позбутись? Наслідки застілля. Як зменшити важкість та здуття живота? Кожна мама знає, як іноді складно прослідкувати за дитиною. А цікавість малюків усе мацати та скуштувати іноді призводить до серйозних наслідків. Варто батькам відволіктись на декілька хвилин, як може трапитись нещастя. Так, львівські лікарі зібрали унікальну колекцію предметів, які вони витягнули з дитячих організмів. Бачили її і наші журналісти. Те, що ви зараз бачите, це не просто сміття чи колекція монет. Це сторонні предмети, які лікарям вдалося вилучити з дитячих організмів. Важко уявити, як малюкам і дітям вдавалося це проковтнути. Але все це насправді побувало у їхніх шлунках, стравоходах і трахеях. Починаючи від обручок, кінчаючи золотими монетами і звичайними монетами, якісь іграшки пластмасові. Дерев'яні, отакі. Таких дуже аж великих не буває, тобто треба про дитині проковтнути. Серед розмаїття булавок, стоматологічних матеріалів, гудзиків, хрестики, конструкторних деталей і батарейок, як бачимо, найбільше у колекції металевих монет. Найбільше це дійсно копійки. Копійки в дихальні шляхи не попадають, вони попадають в стравохід. Стравохід наш має 3 звуження, і на цих звуженнях переважно застаються копійки. Кожен з цих предметів має свою історію. Це копачок від флешки, річна дитина, яка проковтнула цей копачок від флешки. Мама не бачила самого моменту, коли дитина це проковтнула, і мама ще нагодувала дитину апельсинками. І дитинка почала блювати, вона нічого не могла їсти. Її привезли до нас сюди. Ми зробили езофагоскопію і побачили в стравоході величезну кількість отого апельсинового жому. За словами лікаря, операція була не з легких, але все ж малюку вдалося допомогти. А от як дитина змогла проковтнути метелики на ланцюжку і досі не вкладається в голові. Дитинка з'їла, один метелик вже стояв в стравоході, а один метелик ще стояв в роті. Лікарі зазначають, що найгірше – це коли в організм потрапляє предмет з гострими кінцями, який може пошкодити органи. І це не обов'язково має бути якесь велике стороннє тіло. Навіть кісточка від риби може призвести до великої неприємності. Кістка, знаходячись в стравоході, пробиває стінку стравоходу. Це дуже небезпечні речі, тому що стравохід нас, то ми їмо, і це є… В стравохід попадають речі з зовнішнього середовища, тобто вони не стерильні. І слиною через ту перфорацію в стравоході та інфекція, слина, їжа потрапляє до нас в середостіння. До найбільш небезпечних речей відносять батарейки, які можуть завдати значної шкоди організму. Це є дуже небезпечні речі. Батарейки, попадаючи до нас в організм, вони починають окислюватися і роблять опік, контактний опік. Білоруси колись виписували випадок, коли батарейка, перебуваючи 6 годин в стравоході, зробила повну перфорацію, тобто проїла повністю стінки стравоходу, і дитина, на жаль, померла. Якщо ви помітили, що дитина щось проковтнула або ж з невідомих причин з'явились незрозумілі поколювання, блювота та біль в шлунку, негайно потрібно повідомити лікаря. От такі ургентному порядку, там стороннє тіло, там крокнула чи дитина в стравоході, це стороннє тіло в дихальних шляхах, то виїжджають хірурги, потім оцінюють ситуацію. Ніхто без торакального хірурга не транспортує дитину до Львова. Якщо дитина потрапляє у лікарню, їй одразу виконують оперативне втручання з видалення стороннього предмету. Для цього використовують спеціальні інструменти і безпечним способом витягують з організму усе непотрібне. Ми бачимо в просвіті цього тубуса
бронхи якби зсередини. Це все підсвічується. І коли ми знаходимо стороні тіла в бронхах, тут ще одягається така оптика, і ті щипці разом з оптикою заводяться сюди, це все контролюється оком, і ми тоді можемо прицільно захопити стороннє тіло тими щипцями і його видалити. Такі випадки у лікарні не поодинокі. Десь до 2-3 дітей в місяць поступає. Всі дрібні речі ховати. Ті всі іграшки від кіндера ховати, не давати їм бавитися тим. Органічні речовини, насіння, горіхи, якщо вони вже навіть їдять оці речі, це тільки в присутності батьків. І сидячи за столом, не скакати, не сміятися, тобто спокійно їсти ті речі під наглядом батьків. Також лікарі наголошують на цукерках, а особливо чупа-чупсах, тому що вже траплялись випадки, коли діти ковтали пластмасові палички від цих солодощів. Ховайте від дітей батарейки та копійки і старайтесь не давати малюкам речі, які вони зможуть проковтнути. Синці під очима. Знайома проблема для багатьох, чи не так? Найчастіше, як розповідають спеціалісти, це не супроводжується серйозними проблемами. Але все ж існують виключення. Отож, як розпізнати, чи це медична проблема, чи косметологічна? Зараз якраз про це ми і поговоримо. Темні кола під очима – це проблема багатьох жінок та чоловіків. У когось вони виникають через втому чи недосипання, у когось синці пов'язані з певними захворюваннями, а комусь, як, наприклад, Володимиру, це передалось генетично. Спочатку там загуглив в інтернеті, знайшов, що найчастіше це через проблему з печінкою. Ну, але там моя мама час від часу заставляє нас, дітей, проходити медогляд. Було все нормально, я тоді поспитався в мами. Мама сказала, що у її батька, мого дідуся, також були проблеми з синяками під очима. Природа в нас розумна, вона оберігає очне яблуко, і ми маємо тут прошарок жирової клітковини. Жирова клітковина має здатність накопичувати вологу. Тобто, якщо йде якась дегідратація, зневоднення організму, організм буде накопичувати її в жировій клітковині, відповідно, ми маємо набряки під очима. У будь-якому випадку, помітивши в себе темні кола, потрібно ретельно прислідкувати за своїм здоров'ям. І навіть якщо ви замаскуєте все за допомогою косметики, проблема все одно нікуди не зникне. Темні кола, клінічна назва даної патології – це є періорбітальна гіперпігментація, виникає в такому разі в залежності від кольору відтінку в даній області. Це може бути як і у здорових людей, так і може свідчити про патологію. Тобто це вже коли залучаються захворювання певних систем. А колір синців під очима може багато про що розповісти. Якщо це є коричневий, світло або темно-коричневий, це може виникати внаслідок якогось контактного дерматиту, це може бути від алергічного дерматиту. Також це може бути від збільшення концентрації меланіну в даній області, як від сонячного опромінення, так і від базового кольору шкіри. Чим темніший колір шкіри у людини, тим більша пігментація може і виникати в даній ділянці. Можуть з'явитися синці також від стресу і навіть від надмірного споживання солоної їжі перед сном, а також кави та алкоголю. Іноді це може свідчити про захворювання внутрішніх органів. Перше, що ми можемо подумати, це є захворювання нирок. Як воно буде проявлятися, що має насторожити? Це коли ми відчуваємо вже якесь нездужання загальне. Пацієнт жаліється на головні болі, підняття температури, болі в попереку. Це вже свідчить про зміна складу, кольору сечі. Це вже буде свідчити про якісь захворювання, там пілонефрит чи гломерулонефрит. Окрім того, темні кола сигналізують про порушення в ендокринній системі, зокрема захворювання щитовидної залози. А у жінок вони також можуть з'явитися через порушення менструального циклу. І якщо темні кола з'являються внаслідок захворювання, то насамперед потрібно усунути причину, яка викликала синці. Якщо ж це проблема косметологічна, то потрібно лікувати саме темну ділянку під очима. На сьогоднішній день є багато методів боротьби з даною патологією у косметології. Це є перш за все використання
спеціальних кремів. Це є крема з ретинолом, з вітаміном С. Це є спеціалізовані крема, які блокують синтез меланіну. Це є хімічні пілінги, це є лазерне омолодження. І це є біоревіталізація періорбітальної ділянки спеціальними косметологічними препаратами. Допоможе звузити судини і висвітлити синці кубик льоду або ж пакетик зеленого чаю. Але щоб повністю позбутися цієї проблеми, необхідно звернутися до спеціаліста. Якими ще медичними новинами розпочався 2020-й, ми розповімо вам у нашому дайджесті. Тож залишайтеся з нами, бо попереду ще багато нової та актуальної інформації. Безкоштовні медичні послуги. Незабаром породіллям не доведеться платити за пологи. На кожну жінку держава виділятиме понад 8 тисяч гривень. В цю суму входять фізіологічні пологи і кесарів розтин, ліки, палата, медична допомога у критичних станах. В перелік безоплатних медичних послуг також увійшов догляд для передчасно народжених дітей, послуги для ранньої діагностики онкозахворювань та допомога при інсульті та інфаркті. Таку програму медичних гарантій планують запустити вже з квітня цього року. Затверджено перелік опорних лікарень в Україні. 211 медичних закладів, 9 з яких є у Львівській області, увійшли до числа опорних медустанов у госпітальних округах на період до 2023 року. Тривалість добирання до лікарні не повинна перевищувати одну годину. Така була одна з основних вимог формування цього переліку. Додамо, що минулоріч сформували список багатопрофільних лікарень першого, другого рівнів, які також включені в цей перелік. Професійний розвиток для лікарів. Таку систему запускає Міністерство охорони здоров'я задля підвищення компетенції медиків. Вона замінить суто формальне навчання раз на 5 років. Відтак лікарі зможуть самостійно обрати теми, заходи і зручний для них час. За цією системою впродовж року лікар має набрати щонайменше 50 балів БПР. Зробити це можна завдяки активній діяльності у науково-практичних конференціях, публікаціях статей чи оглядів у журналах, навчання на онлайн-курсах, конференціях, семінарах тощо. Мабуть, багатьом після святкових застіль доводилось відчувати важкість у шлунку чи метеоризм, тобто здуття живота. І, на жаль, такі неприємні відчуття не так швидко проходять. Саме тому наші журналісти вирішили розпитати у лікарів, що ж в такому випадку допоможе. Якщо вам цікаво дізнатись, тоді дивіться далі. У дорослій людині міститься близько 200 мілілітрів газів. Якщо ж з'являється гикавка, відчуття важкості, розпирання в животі, біль або відрижка – це свідчить, що в кишківнику є надлишкове скупчення повітря. Якщо людина зловживає жирною їжею чи багато вживає продуктів, які мають газоутворюючу, підвищену газоутворюючу функцію, то такі продукти, як бобові, наприклад, та капуста, капустні продукти, газовані води, вони можуть теж спровокувати підвищення газоутворення і, зрештою, здуття метеоризму. Як правило, це на період свят, тому що люди вживають багато випічки, багато жирної їжі, більше такий сидячий спосіб життя, люди менше не ходять на роботу, не працюють, не займаються спортом, тому в цей період на Пасху, навіть в нас традиційно, люди мають, більшість людей мають здуття. До підвищення газоутворення призводять і багато захворювань травної системи. Одна з таких проблем – це може бути порушення ферментної роботи ферментної системи шлунково-кишкового тракту. Може бути порушення в результаті порушення мікрофлори кишківника. Ну і також при різних хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту. І холецистити, і панкреатит, і запальні захворювання кишківника. Здуття живота спостерігається також у дітей та малюків. Це можна помітити при огляді, коли він стає візуально більшим, круглим та твердим на дотик. Дітки неспокійні, плачуть, може бути навіть відрижка в такому випадку, чи сучать ножками, неспокійні, поганий сон порушений. От такі ситуації в діток теж спостерігаються і в новонароджених, і в старших. Якщо такі ситуації трапляються тільки після вживання газоутворюючих продуктів або через їжу, яка важко перетравлюється, то спробувати усунути цю проблему можна самостійно за допомогою дієти. Ну, обмежити треба, звичайно, це бобові, то ми знаємо всі, це загальне таке поняття, квасоля, квашена капуста, морква, от, якісь консервовані продукти, тушонки домашні особливо. Так, більше старатися попити рідини.
У жінок ефект опуклості живота може з'явитись і під час менструації. У цьому випадку нічого робити не потрібно, живіт з часом зменшиться сам. Тривале сидіння також створює застійні процеси в кишечнику, тому потрібно якомога більше рухатися. Має бути підключена якась фізична активність, тобто людина повинна трошки десь пройтися, поплавати, якась мінімальна активність, тоді воно в комплексі повинно допомогти. Якщо це вже не допомагає, тоді варто звернутися до лікаря. Лікарі також радять повільніше і ретельніше пережовувати їжу та не розмовляти під час трапези. Тоді ви не будете заковтувати зайве повітря. А якщо ж все-таки неприємна ситуація трапилась, то чудовою альтернативою медичним препаратам слугуватиме чай з ромашки, який допоможе зменшити здуття живота. Ось такими були медичні новини від медексперта цього тижня. Ми ж продовжимо слідкувати за усіма змінами, які відбуватимуться у цій сфері. Тому будьте в курсі найактуальніших подій разом з нами. Для вас працювала Галина Давидюк. Бувайте!